One example. Крістіна Нуржин приїхала з Вашингтона. У країні досліджувала реформу освіти. Я досліджувала реформу освіти в Україні, особливо як змінилося викладання іноземних мов. Була в університетах Львова, Луганська і зараз працюю над початковою та середньою освітою в Україні. Я думаю, це цікавий та важливий проект для України. Бачу, що є позитивні зміни і люди хочуть цих змін, тому у цієї реформи є майбутнє. Американські фулбрайтівці працювали над дослідженнями у різних галузях в Україні впродовж року. Сьогодні вони діляться здобутим досвідом. Хтось, що працює з громадськими організаціями і їхня роль, їхній роль в Майдані, в Революції Гідності. Є люди, що досліджують освіту, є студенти, які викладають англійську мову в українських університетах. Є ще більший інтерес, зацікавлення до України і більше людей тепер хоче в Україну, ніж, наприклад, в Росію, де є більш закрите суспільство і тяжче що-небудь досягнути там. А тут люди відчувають, що і привітна країна, і їм цікаво, і нарешті американці починають розуміти, що таке Україна. Цього року в Івано-Франківську американських студентів та викладачів по обміну не було. А потрапити українцям до програми Фулбрайта доволі складно. Програма Фулбрайт, вона є таким зразком, тобто для науковців і для студентів, якщо ти прийшов по програмі Фулбрайт, це вже як Оскар у кінематографа. Тобто, що досить жорсткий відбір, але тобто досвід колосальний, і це вже означає рівень як студента, так і викладача. Обговорення результатів досліджень триватиме до 27 березня. Тетяна Куліковська, Роман Булелик, UA Карпати.